Зелене Баканівське СБУ продовжує щемити українських волонтерів та бізнесменів. Друзі, вітаю! Це СТО в столиці на Полярній, знають дуже багато людей і знають дуже багато військовослужбовців. Це СТО допомагало, обслуговувало автомобілі та відправляло посилку напередок. 30-та бригада, і можу навіть сказати, як я сюди попав. Влітку перед виїздом в зону АТО я заїхав обслугувати сюди на перший попавшийся СТО свій автомобіль. Люди побачили броніки і не взяли гроші там не за заміну масла, не це, і сказали, ми допомагаємо. Що я, друзі, сьогодні тут роблю? Значить, мені подзвонили і розповіли про дуже веселу ситуацію. І розібравшись, я вам зараз розкажу, що тут відбувається. Розібравшись, я зрозумів, що тут замішаний співробітник СБУ, а по суті це СТО зараз дуже плотно щимиться на гроші, повне безладдя. Ну, давайте по порядку. Отже, бачимо цей от пижик. Це 207-й пиж, здається, 11-го року. От, значить, декілька місяців тому поряд працюючий там якийсь співробітник напився, невідомо як заволодів ключима, може був взлом, і поїхав ночі кататися на цій машині. І десь за кілометр звідси ця машина була розбита. Що відбулося далі? Значить, по-перше, цей співробітник десь з-під Рівного, міста Рівне, з бідної там сім'ї, з якогось селища, не грошей, нічого немає. І власники цього автомобіля, який був розбитий, спочатку щемили цього хлопця, щемили його родину. І як от мати його розповіла, за ремонт цього автомобіля вони вимагали суму 320 тисяч. По-перше, хочу сказати, щоб ви оцінили, скільки цей ремонт взагалі може коштувати. Тобто, що в нас тут з пошкоджень? У нас тут пошкоджене, по суті, оця фара. Ще раз кажу, машина 11-го року, вона не нова. От, пом'ятий трохи бампер, видно. Пом'яте от крило. Ось трохи зачеплен капот і двері. Це все, це всі пошкодження автомобіля. Тобто, ззаду вона ціла, з усіх інших боків вона ціла. І це все оцінили в 320 тисяч. От. Да, ще от там лобове скло. Скажу так, на ринку ця нова машина 11-го року, 207-й двохдверний пиж, коштує там від 4 до 5 тисяч доларів всього, весь, повністю. Але підроблені були експертні оцінки. Власниця авто кричала, що цю машину вже не можна зробити. Навіть в експертні висновки писали, що навіть бензобак треба тут міняти. Тобто списували все, що можна, всі деталі машин на оце ДТП досписувалися так, що в них вже виросла сума у 320 тисяч. Що відбулося далі? Коли власники автомобіля зрозуміли, про власників я зараз розкажу, зрозуміли, що з цього хлопця брати взагалі немає чого, вони переключились на саме СТО, на якому цей автомобіль знаходився. А знаходився він тут на ремонті, був відремонтований і півтора місяці десь стояв і чекав, коли власник приїде та розрахується. Але йому телефонували, він не приїжджав, не розраховувався. І от така доля спонукала, що це авто угнали, і отаке відбулося. От. І вони зрозуміли, що з хлопця того брати немає чого. Вони там давили, що його буде сидіти дуже довго, якщо не заплатить ці 320 тисяч. Тому переключилися на власника СТО, де обслуговувався цей автомобіль, на наших волонтерів. От, і переписали
переписали заяви, підготувалися до судів так, що на сьогоднішній день ніби власник СТО повинен повністю відшкодовувати цей автомобіль і виплачувати його таку крейзі суму, за яку взагалі можна таких машин купити, я думаю, що 2,5 чи 3. От, а тепер підемо по порядку. Значить, ДТП було скоєно нещодавно, але дуже цікава річ, суд відбувся 5 числа, про що відповідач, а відповідач вже не той, хто угнав і розбив цю машину, а вже зазначений власниками авто, відповідач вже директор цієї станції. От, відповідач навіть і не знав, що такий суд відбувся. Документи прийшли тільки сьогодні, і завтра знову суд, це вже другий суд буде, в Оболонському районі міста Києва. Здається, о 14.30 чи 14.45 я обов'язково туди поїду і буду знімати цей треш. Всі ми розуміємо перше по судам, що там за 10-20 днів неможливо подати заяву, щоб її вже розписали на якогось суддю та призначили суд. Розумієте, да, про що я кажу? Тобто власники цього авто змогли це зробити, тобто і розписати на суддю, і вже назначити суд, і навіть другий суд через 10 днів. За моєю практикою, взагалі таке проходить мінімум 3 місяці, це якщо повезло. Якщо не повезло, такі суди можуть там до півроку йти. Але з усіма порушеннями закону, без повідомлення відповідача, вже друге засідання. Дуже цікаво, що завтра буде казати на це суддя адвокатом. От, по-друге, що ще стало дуже відомо? Значить, на Оболонський район, на відділ поліції, на всі відділи, на керівників був теж дуже страшенний тиск. Чому? Зараз я вам розповім. По-перше, власниця авто, оце авто, от номера, будь ласка, можна. Да. Значить, власниця авто Забайлович Лариса Володимирівна, селище Осещина Вишгородського району, вулиця Лугова. Але вона на цьому авто не їздить. Їздить на цьому авто зятьок її, Кравченко Олексій Іванович, 18.06.92 року народження. Тобто цьому кадру 29 років. А він вже юрист СБУ, працює на Володимирській 33, в головному департаменті СБУ. Розумієте, да? І саме оцей кадр за цей автомобіль підняв і сфальсифікував повністю справу, починаючи з Оболонського району, закінчуючи судами. Саме в нього вийшло розписати суд, провести засідання без відповідача, взагалі приписати відповідачем голову СТО, який взагалі не має ніякого відношення до угону даного автомобіля, але просто цей СБУшник, якому 29 років, він зрозумів, що звідки можна все ж таки викачати гроші. І він, в принципі, це і робить. Друзі, справу завтра будуть ламати. Я не знаю, який тиск до кінця там на саму суддю був чи не був, але я не думаю, що в столичній Оболоні суддя піде взагалі на те, що винним визнавати будуть винним людину, яка не має ніякого відношення взагалі до цього ДТП, до розбиття автомобіля і так далі, і так далі. Тобто є злочинець і є людина, по суті, яка повинна відповідати за скоєння цього ДТП. Тому в голову взагалі це все не вкладається, але факт є фактом. Зараз на керівника СТО, по суті, ці 320 тисяч, по суті, вимагають з людини, яка
немає до угону і до розбиття, пошкодження автомобіля, немає ніякого взагалі відношення. Ще хочу сказати, що ж це за 29-річний півень такий собі, дуже умний. Я про нього буду ще багато чого розповідати, але вже дуже відома його коротка історія. Він взагалі, здається, з Кривого Рогу, звідки і наш Зебіл головний. От, значить, жив у Харкові. Взагалі до 19-го року займався, чим тільки не займався. І я взагалі не знаю, як він потрапив взагалі до столиці. Він продавав, навіть продавав повербанки. Повербанки до мобільних телефонів. Як він попав взагалі в Київ, ну це таке діло. Але дуже цікаво, як ця чортіла могла попасти в такий важливий департамент, в глав СБУ на Володимирську 33. Це дуже цікаво. Я не знаю, може він там з Зеленським чи з Бакановим мав якісь інтимні стосунки. Фіг його знає, але ж попав таки. І що? Падло робить. Тобто авто, навіть яке коштує, бачите, да, Філипиш, авто, навіть яке коштує 4,5 тисячі, тиском на всіх, він зараз намагається зробити там з, ще з моральним, 320 тисяч гривень. Ви розумієте? Тобто це 29-річне чортило, яке хіро знає як попало в юридичний департамент головного управління СБУ, використало департамент, використало для тиску на Оболонський район національної поліції, використало для того, щоб провести взагалі цю сфальсифіковану справу в суд, через суд, розписати її, провести засідання, не повідомляючи навіть відповідача. Розумієте, відповідач навіть не отримав документи, що на нього в суд подано. Розумієте, він це зміг короткими строками такими, що зараз, якщо будуть якісь адвокати київські дивитися ці відео, вони зрозуміють, що це можна охреніти. За два тижні подати заяву, і за два тижні вже піти на перше засідання суду. Ви розумієте взагалі? І другий суд не через місяць, там, як там призначають, а через 10 днів. От. Тому дуже багато буде до нього питань. Як і угон автомобіля власника СТО, який саме сьогодні разом з Національною поліцією України власник СТО забрав у цього СБУшника. Є відповідна заява. Я буду про цю заяву писати у себе на блозі. Я її опублікую, цю заяву. Тобто цей СБУшник, коли був розбитий його автомобіль, він тиском забрав автомобіль власника СТО. Вони тут всіх зашугали, вони тут шугали, що вони там СБУшники, там, ну, багато чого були. Тобто автомобіль власника СТО він забрав і використовував по сьогоднішній день та відмовлявся його віддавати. Він сказав, що автомобіль я віддам, коли ви мені встановите цей автомобіль та ще й заплатите оці там 320 тисяч гривень. Отак у нас сьогодні працює. Працюють 29-річні півні у Зеленому Баканівському СБУ. Друзі, слідкуйте далі. Я завтра появлюсь на суд і буду супроводжувати цю справу. А про цього 29-річного півня я ще буду багато чого розповідати. І про його родину, і про все інше. Діліться цим відео. Всім успіхів!